Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Виступи наступної зірки можна назвати довгоочікуваними у прямому розумінні цього слова. Адже справжня жінка, справжня королева іноді змушує себе чекати годинами. Ось і ми вже зачекалися. Оля Полякова і її хіт «Секундочко». Україна, ручка до верху! Сьогодні ніч запомнить сола моєго тіла і душі, і употерта вода з пола мої ноги в жарком танце. Сьогодні ніч запомнить сола, мені більше нікуди спішить, і я словно девочка из глянца. Все вместе! Эй, секундочку, не выключайте музычку, я не дотанцевала, не дотанцевала свой последний диско. Эй, секундочку, не выключайте музычку, сегодня потеряла. Соло, мои движения, как вода, и слезы с привкусом ментола нежно тают на губах. Сегодня пятница, пора расслабиться, оставим в прошлом все и снова, снова жить. Вчерашняя любовь не повторяется, и я как вьюга буду до утра кружить. Полякова, ти однією з перших серед українських співачок знялася у українському кіні в головній ролі у еротичній комедії «Свінгери», «Свінгери 2». Зараз на цій сцені ми пропонуємо ще раз пересвідчитися у твоїх акторських здібностях. І завдання наступне. Свою пісню «Секундочка» тобі потрібно заспівати у різних обставинах, які я тобі запропоную. Наприклад, круто! Ти мама, яка співає колискову у ліричній мелодрамі. Ай, секундочку. О, спати! Та
ти своїх дітей вкладаєш? Ні, мої діти кажуть, знаєш, мама, ти не могла б не піти? Ти грабуєш банк в захопливому бойовику. Ну як же? Ей, секундочку! Кошельки на стол? Кстати, о пішках я серйозно. Ти інтердівчинка, дівчина легкої поведінки. А що це я? Якщо інтердівчинка, то Полякова. Це роль ругательна, і ко мені прошу її не приміняти. Ти в бані даєш вказівки банщику. Ой, Боже, що ж я йому таке роблю? Ей, секундочку, побий там по спиночці. Добре, ти старенька, що намагається наздогнати тролейбус. Ага, я поняла. Тобто сауна, повія і старенька. А давай я це об'єдиню. Тобто я старенька повія у сауні. Ей, секундочку, не виключайте музичку.